крутості. Він не відчув, як ти злетів. Говори слово, тільки почути тоді. Що сказав, ніхто не зрозумів. А я не десь мали, але потім не знаю, чекаємо мене. Чи не знайшов ти мені десь, я не десь мали. І різко сказав у курсі, що стане. Не лик свого, сумка швидок. А роки сиди і поскупав. Бачки лінію мав, розступи кругою. А все не, моя красива мав. Europe, world, please do this. Support our lovely Ukraine from all over the world. Yes. А я не пресне море, моя потім не знаю, чекаємо мене. Ще не зайшов з тим віде. А я не пресне море, а я не пресне море, моя потім не буде спокоєм стан. Як ти сказав, як ти сказав. Thank you. Дякую. Please, everyone, world, Europe, please help Ukraine to breathe. Support and donate. Thank you. Bye-bye. Thank you so much. Thank you. Beissoul Einius, Lithuanian-Ukrainian band. Thank you so much.